Українська співачка Квітка Цісик була однією із найпопулярніших виконавець рекламних джинглів у США. Впродовж 10 років Квітка була голосом Ford Motor. Компанія дарувала їй кожну нову модель машини. Українка озвучувала ролики для найбільших американських корпорацій. Пісню з фільму «Ти світло мого життя», яку заспівала Квітка, відзначили Оскаром, однак нагороду отримала інша співачка. Цісик володіла рідкісним колоратурним сопрано і своєрідним фольклорним білим співом. Вона записала 2 альбоми українських пісень під акомпанемент найкращих музикантів Нью-Йорка, які грали з Френком Сінатрою. Обидва альбоми номінували на Греммі. Квітка Цісик померла за 5 днів до свого 45-річчя.